Всім привіт, любі глядачі! Вітаю вас на моєму каналі. Сподіваюся, у вас усе добре, що ви гарно проводите свій тиждень. Сьогодні я хочу розказати вам про одне особливе місце у Глазго. Сподіваюся, вам буде цікаво і поїхали! Зараз я живу у місті Глазго, і коли мені треба кудись подорожувати, наприклад, коли я їду на роботу або коли я їду до міста, аби побачитися із друзями, транспортний засіб, яким я здебільшого користуюся, це метро Глазго. Глазго Subway. Воно дуже незвичайне. По-перше, це одне із самих старих у світі метрополітенів. Але у той самий час я погуглила, і інтернет каже, що це найменше метро у світі. Правда, якщо ви його побачите, вам буде спершу, можливо, трошечки тісно та незручно, тому що стелі там доволі низькі, і самі вагончики метро також дуже маленькі. Мені до цього доводилося трошечки звикати, тому що раніше я каталася на київському метро, яке було, звичайно, набагато просторішим і більшим. Але воно просто інше. І це не значить, що якесь із них краще, якесь гірше. Просто різні міста, і також у жителів цих міст є різні потреби, і метро ці потреби задовільняє. У метро є усього дві лінії, які їздять по тим і самим станціям, просто у різних напрямках. Одна лінія називається Inner, тобто всередині, та що всередині, і Outer, та що назовні. Одна із ліній йде за годинниковою стрілкою, а інша у зворотньому напрямку. Тобто усього я не рахувала, але десь там станцій 15 максимум. Тобто їх зовсім небагато. І здебільшого цей вид транспорту підходить людям, які подорожують центральною частиною Глазго. Тобто можна доїхати до центру міста або доїхати до західної частини міста, яка також дуже красива та популярна серед туристів. Тому людям, які приїздять у Глазго в гості або просто не на довгий час, їм корисно користуватися метро, тому що буквально за декілька хвилин ви можете побачити усі найвідоміші місця у Глазго. Для того, щоб скористатися метром у Глазго, вам необхідно придбати квиток. Є різні типи квитків. Є квиток просто в одну сторону, який можна використати лише один раз, незалежно від того, до якої станції ви їдете. Є квиток, який можна використовувати для зворотньої подорожі. Тобто ви можете поїхати в один бік і потім через деякий час повернутися, але це має бути у той самий день. І також вони продають квиток на цілий день. Тобто, коли ви купуєте цей квиток, ви можете їздити безлімітно цілий день на будь-яку станцію, скільки вам завгодно. І ще милий факт про метро Глазго, який мені подобається. Вони нещодавно оновили вагони метро, оновили цей невеличкий потяг, який їздить під землею, і вони зробили нові сидіння, які обшиті тканиною із логотипом метро Глазго. Ці помаранчеві кружечки. Мені дуже подобається. Також доволі цікаво те, що метро у Глазго
у деяких місцях проходить під річкою Клайд. Це одна із найбільших річок у Шотландії, дуже відома у Глазго. Найбільша річка у Глазго. Після того, як ви скористалися метро і ви вже виходите назовню, перед виходом із метро ви побачите невеличкий смітничок на стіні. Він, правда, дуже маленький, як невеличкий металевий ящичок, куди люди викидають усі свої білетики. То ви можете скористатися білетом і одразу його викинути, щоб він потім не валявся у вас у карманах, як це часто буває у мене. Ну, от і все, любі глядачі. Я сподіваюся, що вам було цікавим це відео і, можливо, ви навіть вивчили щось нове про місто Глазго та про його метрополітен. Гарного вам тижня, бажаю вам успіхів у навчанні і до нових зустрічей. Всім па-па!